Дорогі краяни, пам'яті командира УПА Котельницького Шугая присвячується фестиваль «Стежками героїв» у підгірцях Бродівського району, який відбудеться 18 серпня о 15-й годині. В програмі оркестр «Галицькі дударі», гурт «Дзвони», дует «Ріка життя», соліст львівської опери Роман Ковальчук, автор та виконавець пісень Теодор Кукурудза, щедра гостина місцевих газдинь, козацький куліш, обряд випікання долі та вироби народних умільців. Гасло фестивалю «Геть тютюн та алкоголь» українських міст та сіл за підтримки Львівської обласної ради, Національного природного парку «Північне Поділля» та народного депутата України Ірини Сех. Запрошуємо до Підгорецького замку.